Чернігівська обласна рада на сесії не затвердила проєкт організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Це створює проблеми для подальшого розвитку РЛП, кажуть екологи. Ми, знову ж таки, не зможемо розвивати парк, ми не зможемо там упорядкувати якісь певні території, отримати кошти для цього. Блокування цього рішення пов'язане із впливом міської влади Чернігова. На сьогоднішній день все зроблено для того, щоб Ялівщина розвивалася з боку департаменту екології комунального закладу. Міська рада чомусь впевнено цьому перешкоджає. Проєкт організації території розроблений департаментом екології і визначає розвиток РЛП на періоди у 5 і 10 років. Ключовий момент у цьому – зонування території. Це зона регульованої рекреації, зона стаціонарної рекреації, заповідна зона і господарська зона. Отже, проєкт рішення про організацію території РЛП не набрав достатньої кількості голосів. 28 депутатів проголосували «за», а 9 – утрималися. Іще 7 присутніх у залі не голосували. Серед тих, хто утримався – 6 депутатів із фракції «Рідний дім» – Кондратєва, Лемеш, Овсієнко, Пекур, Якубін, Яцкова. Партію «Рідний дім» очолює Владислав Атрошенко, тож можна припустити, що блокування проєкту по Ялівщині пов'язано із впливом відстороненого чернігівського міського голови. Ті депутати облради, які не підтримали запропонований проєкт, прямо посилаються на міськраду. На жаль, це, можливо, додаткові кошти треба виділити, щоб внести зміни, тому питання не узгоджене станом на сьогодні з Чернігівською міською радою. Важелем впливу на ситуацію із боку міської влади є земля. Адже хоча РЛП «Ялівщина» – це комунальний заклад обласної ради, але ж парк розташований фізично на землях запасу міської ради. Тож на сесії виступив начальник управління земельних ресурсів міськради Василь Дмитренко і заявив, що спочатку треба сформувати й інвентаризувати усі земельні ділянки всередині Ялівщини, а потім визначити зонування. Це той документ, який буде слугувати роботі на 5-10 років. І якщо ми зараз не маємо чіткої межі від господарських зон і інших зон приймемо, то ми не будемо розуміти, де це відбувається. Інвентаризуємо всю землю, яка знаходиться в даній частині території РЛП, і бере дозвіл на це міська рада, і вона виконує цю роботу. Фахівці департаменту екології кажуть, згідно із законом, зонування не залежить від інвентаризації землі. В Державному земельному кадастрі зареєстрована ця площа 168,7 з обмеженнями. Тобто те, що Василь Лук'янович говорить, що якусь йому надали там картинку, не знаю, якщо він вважає, що інформація з земельного кадастру – це картинка, вибачте, я не знаю тоді, які професійні якості начальника управління земельних ресурсів. Проєкт зонування – це природоохоронна, екологічна робота, яка передбачає розвиток парку. А землепорядна робота, вона може йти паралельно, може взагалі не йти, може розглядатися, може не розглядатися. Вона ніякого відношення до зонування парку не має. Ці всі зони показані, нанесені на карту, на топографо-геодезичну карту, і це все надано представникам міської ради. Я не знаю, чому зараз категорично Василь Лук'янович говорить, що в нього немає якоїсь інформації, тому що це не так, це якісь маніпуляції з їхнього боку. У 2014 році Чернігівською міською радою було надано згоду на включення 168,7 гектарів земель комунальної власності міської ради в регіональний ландшафтний парк, який був утворений обласною радою в 2014 році за рахунок земель комунальної власності міста Чернігова, без їх вилучення. Оце ключове, що потрібно запам'ятати – без їх вилучення. Тобто регіональний ландшафтний парк не передбачав з самого початку відведення земельних ділянок постійного користування комунальному закладу. На сесії голови фракцій партії «Слуга народу» та «Батьківщина» закликали голосувати за проєкт організації території РЛП. Просив депутатів підтримати цей проєкт і начальник обласної військової адміністрації. Питання землі, воно важливе, воно 100% має бути, але це паралельні процеси. Це процес, який не заважає створити зони РЛП «Ялівщина» в межах уже затверджених обмежень, які є на Держгеокадастрі. Я прошу врахувати це під час голосування. Дякую. Я вважаю, що Ялівщина має розвиватись і дихати.
і мають припинитись будь-які незаконні вирубки і дії, які відбуваються навколо парку. Але сталося те, що сталося. Проєкт розвитку території РЛП не прийнятий. Це голосування вкотре засвідчило і те, що між фракціями обласної ради є протистояння, і те, що вплив на облраду політичної команди Владислава Атрошенка досі зберігається. Представники департаменту екології кажуть, що тепер зроблять із цього голосування для себе висновки у своїх стосунках із міською радою. На міську раду покладено охоронні зобов'язання. Охоронні зобов'язання, які покладені на міську раду, як на орган місцевого самоврядування, який має, скажімо, охороняти цей об'єкт, так, відповідно до закону. Ну, ми переглянемо охоронні зобов'язання, попрацюємо. Якщо вже так принципово, ми також можемо принципово звернутися до прокуратури. Хай вона перевірить, як міська влада виконує охоронні зобов'язання.